Перш за все, дипломати також люди, в мене також діти, і я не можу собі представити більшу трагедію в житті, ніж ховати своїх дітей. Тобто я приїхав поділитись співчуттям з батьками, з близькими тих дітей, які сьогодні загинули. Але як представник Польщі, яка дуже тісно, особливо після агресії Росії на Україну 24 лютого минулого року, тісно співпрацювали з міністром світлої пам'яті, міністром Денисом Монастирським, з його заступником Євгеном Єніним, з їх командою. Я сьогодні розмовляв з заступницею міністра Марія Коп'яну, висловлював свої співчуття. Без міністра Монастирського, без міністра Єніна, така швидка, така масштабна допомога українцям в Польщі не була б можлива. Звук був не такий, як вертоліт, я взагалі маю уявлення, а такі якісь тринчання було, незвичні вертоліт, я метав. Я відкрила ще вікно послухати, бо буває, заїжджає у двір Мусоробоска, дуже так буде. І коли я зрозуміла, що це написали, що це наші війська, повітряні, хвилюйтеся в групі, я закрила вікно і дуже швидко цей звук пропав. Ну не з-за ізоляції вікна. А потім я зателефонувала сину, який цей час йшов в гараж, він сказав: мама, я проходив по паралельній вулиці, каже, хлопок був в спалах і повалив дим. Що пострадали діти і через хорточки вихователі спасали, виносили. І оце така біда.